Вітаю вас, шановні глядачі в грі Stellaris, де ми потихеньку розвиваємо свою космічну державу. В минулій серії в нас був перший контакт з неземною цивілізацією, поки там дипломати працюють. Як з ними зв'язатися, як вони розмовляють. Було в нас те, що ось цей корабель-дослідник трохи потрапив в біду, треба було його рятувати. Ось бачите, оця поруч біля нього планетка, він коли її досліджував, потрапив в магнітну бурю, і щось з нього там вийшло з ладу. І прийшлось нам другий корабель дослідницький вести з іншого краю галактики, щоб його врятувати. Дуже весело було. Так що, якщо хочете подивитися, дивіться в минулій серії, все побачите, якщо не дивилися. Що нас чекає в цій серії, я не знаю. Я не знаю, що тут планувати, я не знаю, як тут що відбувається, тому що буде, то буде. Давайте, вмикаємо... вмикаємо інтерфейс. А у нас тут що? Засновано фракцію. Треба не було вимикати інтерфейс. Так, добре. Останнім часом нова фракція набирає обертів на внутрішньополітичній арені Держави Об'єднаної Нації Землі. А, це наш. Я думав, щось інше. Вони іменують себе права голосу чужинців партії. Цікава назва. Їхні члени наполегливо домагаються встановлення дружніх відносин з інопланетними расами. Ну, я не знаю. Дружні відносини – це добре, але не завжди. Незадоволення фракції стає джерелом проблем, але ті, хто схвалює дії уряду, можуть стати в нагоді. Так, це вони де з'явилися. Уряд. Ага, ось фракції. Побачу. Вільна рада. Права голосу чужинців партії. А хто на чолі? Хто на чолі цієї партії? Керівник. Політика і укази. О, до речі, там якісь кампанія за утилізацію, кампанія за навчання. Я зараз хочу подивитися, знаєте, що в традиціях те, що... Ага, залишилось 2 місяці, я зможу гармонія директиву прийняти, і потім в уряді прийняти ще один указ. Так що мені з ними робити? Керування фракцією. Ага. Прийняти фракцію, прийняти політику цінності такої фракції, як права голосу чужинців партії. Допустивши її в уряд, це призведе до незворотної зміни наших керівних принципів. Просувати, придушувати. Коротше, як в цьому. Як Вікторія, можна сказати. А оце... Вільна рада. Ось я бачу, в них вимоги написані. Диви. Немає політики геноциду, новий контакт, активні протоколи першого контакту, доброзичлива політика, підпорядкування, правителя, державний принцип, представлені в Раді. Це ось тут виходить, все вони хочуть. А ці? Вільне переміщення. Вільна рада буде у випадку забезпечення вільного переміщення поселення, коли в основі світить будуть ступні всі разом. Коротше, треба буде все це перечитати, подивитися, кого краще залишити. Цих 1185%, тут навіть стільки є, 414%. Цікаво як. Добре, нехай так буде. Давайте я зараз покажу, яка в нас невеличка імперія. У нас ось така невеличка імперія. Наразі я зараз збираю ресурси впливу для того, щоб ось цю зоряну систему
зробити тут форпост і видобувати ресурси. Тут є в нас сплави в кількості 2. Ми вже одну таку систему забрали. Там в системі тир в кількості 1 сплави. Потихеньку я дивлюсь в цей бік. Роздивляюся. Інший мій дослідницький корабель ось тут досліджує. Дивіться, яка цікава система. 3 сонця. Вважаю, що тут буде дуже багатецько ресурсів. А чому це вони так відображається? Це нормально? Ну. На землі все добре. Напевно, за того, що там вони ще й не все вивчили. За того воно так відображається. Добре, поїхали зараз розвідувати, що в нас є. По будівництву я ось тут будую в Альфа Центаврі в колонії енергетичний район, гірнодобувний район і міський район. Наразі. В традиціях можемо обрати новий скіл. Я хотів обрати ось цей, гармонічні директиви, фонд указів плюс 50. Ну давай зараз подивимось. Зараз чинні укази 20, вірно? Вірно. Воно поїхали. Є. Ага, 70 стало. Все. Зрозумів. І тепер я хотів... А чому субсидія? Чому субсидії? Тому що треба 48, я зрозумів. І можна буде субсидії вченим поставити. Що це за кампанія за навчання? Отримання 24 цього. А що вона дає? Приріст досвіду лідера плюс 25%. А це утримання поселення товари масового попиту мінус 10%. До речі, я по це прийняв би компанія за утилізацію. І, до речі, я подивився з фракціями. Ще не зовсім я розібрався з ними, але треба буде спробувати зробити вимоги. Тобто вільне переміщення. Що тоді буде? Мені ось сподобалась вільна рада. Треба буде просто спробувати. Зараз назбирається єдність. Тоді попрацюємо ще над цим, над указами. Субсидії вченим зробимо, ну і кампанія за утилізацію зробимо. Чому воно саме споживає, я не розумію, енергокредит? Ну, енергокредит в мене є. Зараз збиралося 70 впливу, треба швиденько ось цю систему собі загарбати. Оп, побудувати форпост, і нехай вони тоді... направляється. До речі, все, вивчили систему. Де ти там науковий то корабель? Давай сюди, напевно. Або сюди, або туди. Скоріше всього, напевно, ось сюди. Вивчити цю систему. В системі Сиріус знайшов ще одну планету, як я і думав, котру можна колонізувати, тому треба буде подумати над тим, як її забрати. О, що там таке сталося? Обаки. Ми поінформували громадськість про можливий перший контакт у системі Хіксар, де була зареєстрована присутність непізнаного космічного кораблю. Первинні дані вказують на те, що цей корабель може переміщатися представники всіх гілок влади. Чого не зрозуміло, що представники всіх гілок влади отримують звіти про розвиток ситуації, а також про спроби перекласти мову прибульців. Що цей корабель може переміщатися, я розумів, по нашій території. Продовжуйте роботу. Тобто це посол зробив. Ага. Слухай, у мене 3 посла. Наразі задіяний тільки 1. Де мені цих послів знайти, якщо я хочу, щоб у мене було 2 посла, а може навіть 1? Так, контакти. Держава гравця. Шпигунство, дипломатія. Шпигунство навіть є. Претензії. Добре, потім ще пошукаю. Це вже таке, головне, нехай зараз вони оцю систему заберуть. Щоб вона в нас була... традиції я хотів зробити. Не традиції, а в уряді. Накази я хотів зробити. Субсидії вченим. Давай. І давай це спробуємо.
Компанія за утилізацію. Воно. І що? Ага, стабілізувалась. Все, побачив. А це що? Компанія... Давай досвід лідера теж зробимо ось так, нехай буде. Все, побачив, енергокредити воно жере. Ну, нехай жере, я бачу, воно тимчасово. Тобто, його можна вмикати. Добре, добре. Поки мені розвиток подобається, як іде. О, куди ти там прилетів? Ану, покажи мені. Що це за система? Червоний. Ого, диви навколо цього газового гіганту, скільки супутників. Ха-ха-ха. Це капець просто. 4. Фудзі 1. Це у нас зірка класу М. Угу. Ми про неї вже читали. Що там закінчилося? Будівництво завершено. Так, зачекайте. І вивчення технології. Лабораторію з нульовою гравітацією вивчусь. Наукові станції виробництво плюс 10%. Добре. Продовжуємо далі. Базовий бойовий алгоритм. Темпи вивчення. Модифікатор держава. Фізичні дослідження від категорії дослідники плюс 20%. Шлях таємних операцій написано, що це. А що далі приблизно може бути? Незрозуміло тут. Темпи вивчення. Фізичні дослідження від категорії. 20%. Давай, напевно, оце. Найнижче. Виходить, що фізичні дослідження від категорії досліджень плюс 20%. Це у мене наразі плюс 25%. Ну, трохи збільшиться, трохи швидше вони будуть. Все, поїхали. Є, нехай вивчають. Так, там було написано, що відбудував. Є. Я бачу, відбудував. Тепер, диви, хлопче, де ти там знаходишся? Тобі треба всі станції тут забудувати. О! Все вірно, ось так. І пішов забудовувати. Молодець. Все, нехай забудовує, ресурси якраз будуть. Так, наш вчений натрапив на якусь... вантажний контейнер. Фудзі система. Фудзі. Невеликий вантажний контейнер був кинутий в космоси. Неподалік від цього газового гіганта. Оцього, так? Ось як ви ще відображали, де він, подивитися. Може він там настільки дрібний, що його не видно. Його затягнуло гравітаційний колодязь планети, і рано чи пізно він опиниться в атмосфері. Давайте дослідіть 84 дні. Мені не подобається, в нього вік 49 років. Тут дуже швидко йде цей час. Треба буде його на інші дослідження поставити, які, ось є тут аномалії, купа, які б треба б вивчити. Ось він може вже вивчати, диви. Холодні ці. Тобто другі і треті він може ось вивчати, і вона може вивчати, до речі, за 100 днів. Ага, ну добре тоді. Але він швидше, в нього швидше вивчення. Треба буде позайматися цим. Вивченням аномалії. Ну давай, вивчай, зараз подивимось, що тут за контейнер. Вивчив аномалію, що тут у нас? Кинути вантажний контейнер. Дуже давно в верхніх шарах атмосфери планети Фудзі хтось кинув вантажний контейнер. Він вислизнув від уваги інших космічних мандрівників і повільно спускався по орбіті в атмосферу газового гіганта, яка поглинула б його через кілька років. Команда корабля «Кон-дослідник» розкрила контейнер і виявила в ньому інопланетні прикраси. Виготовлені з дорогоцінних металів. Скарб, вони знайшли скарб. Так, переплавити їх, отримав 100 сплавів, ну це таке.
Продати їх отримуємо енергія, скільки? 900, ну майже 1000. І вивчити їхню будову. І це отримаємо ресурси соціологічне дослідження в кількості 279. 279. А що ми там вивчаємо? Суспільство. Ага, ми вивчаємо розширені розчищати квадрати. Давай це. 46 місяців, а ну скільки буде? 24. Ого! Оце так стрибок, так стрибок. Добре. Так, це потихеньку тут забудовує. Що тут знайшли? Нормально. Це мені вже подобається ресурс. Мінерали знайшли. О, і аномалію знайшла. Угу. Показники, отримані з атмосфери планети Беракла, не відповідають змодельованим прогнозам. І що? Досліди атмосферні аномалії. Зараз ми подивимось, що там. Ой, тут це така планета. Це супутник. Це супутник. Зараз подивимось, що вона вивчить тут. Третя, до речі, цей. Аномалія, рівень. Так, вивчила, що там? Кружляючі тіні, величезні рвані тіни рухаються на поверхні планети Берра. Їх відкидають не хмари, а листи з органічного матеріалу, що пливуть у верхніх шарах атмосфери. Серйозно? І мають шарнірне або, точніше, колінчате з'єднання для забезпечення деяких рухливостей. Там ще й механічне воно якесь. Провідний вчений Еліна Боске поки не може відповісти, чи маємо ми справу з флорою або фауною, яке призначення може виконувати така хитра-мудра система створення тіней. Цікаво як. І що це буде? Бера отримує модифікатор театр тіней 6%, ой, плюс 6 до суспільства. Соціологічне дослідження. А ну давай, якщо я натисну. І що? Не бачу, щоб збільшилось. Тобто це саме їй? Як би воно дісталося? Я не розумію, куди іноді ці скіли падають, якщо чесно. Намагаюся прослідкувати, але іноді не розумію. Ну добре, це, як кажуть, згодом, потім я навчусь все це якби відслідковувати і розуміти, що краще обирати. Зараз я так йду, не розуміючи, що обираю. О, встановлення першого контакту. Деякі завдань першого контакту Коротше, давай, розповідай. Цю систему ми вивчили, тут 6 мінералів, це теж 8, добра яка. Так, давай, напевно, ось сюди вивчити. Ні-ні-ні-ні, не ти, ти залишайся і не того обрав. А що? Щось я не розумію. Ти сюди. А ти... Ніхто ж нікуди не летить? Ніхто нікуди не летить. Так, що там? Розповідай. Обаки. Досі наші спроби більше дізнатися про те, хто ж такі обаки були марними. Ми легко перейшли до висновку, що вони є якоюсь формою технічного розвиненої цивілізації. О, капець, з роботом ми тепер ще познайомитись. Ось тепер точно треба від них захищатися. Але більше нічого нам дізнатися не вдалося. Схоже, вони роблять немало зусиль, щоб ні ми, ні хтось інший не зміг перехопити їхні сигнали. Ну, ось бачите. Тому наразі нам вдалося розшифрувати лише малу частину їхньої мови. Проте, вивчивши зібрані шматочки відомості, наші лінгвісти впевнені, що зможуть розшифрувати цю мову. Може, ну його, нехай там будуть.
Якщо ми добудемо більше зразків, було б висунуто пропозицію отримати інформацію агресивнішими способами. Дехто міг би назвати це взлом. Але якщо чужинці нас виявлять, то навряд чи зрадіють. Ми спробуємо зламати їхні бази даних, більш дізнатися про них. Якщо чужинці виявлять наші спроби, вони, напевно, розсердяться. Процес першого контакту просувається. А це... Вони мудрі в своїй... Що тут? Вони мудрі в своїй обережності. Господи. Процес першого контакту просувається. Я не знаю, та нащо їх зламувати? Давайте потихеньку. Ці всі ризики. Ага. І що? Бач, в них ворожнеча. Раса. Ці чужинці поводяться вороже. Будьте обережні. Зрозуміло. 80 днів. Я вас зрозумів. О, диви, 3 планети. А що тут? 3 планети, котрі можна тераформувати під себе. А цю навіть і тераформувати не потрібно, диви. Треба сюди направити дослідника потім. А я його сюди відправив. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну я, напевно, встигну все дослідити. Поки ж все добре йде, це 64 впливу. Далі я ось тут розбудовуюсь, вірно? Поки цей будується там. І ось тут дивлюсь навколо. Диви, там і газ є, і летючі пілинки, екзотичні гази, летючі пілинки. Все для продажу. Знову у нас доступні традиції. Я, напевно, піду зараз по відкриттю. Дивіться, тут є науковий підрозділ, а трохи нижче політехнічна освіта. І тут написано розмір пулу лідерів +1. Тобто, виходить, в мене буде не 6 лідерів, а 7. І можна буде одного використати, щоб був губернатором якоїсь новенької планети. Тому давайте це і зробимо. Так, науковий підрозділ. Ага. І поїхали. І нехай вивчається. Дослідника я відправив сюди. Зараз подивлюсь, що тут за невідома система. На кордони інопланетних створінь я поки не натрапив. 22 дні залишилося до розслідування. Нехай розслідують. Тут впливу в мене залишилось зовсім трохи. Скільки там? 4. О, побудувати наукову станцію тепер з'явилося. Ой-ой-ой-ой-ой. Перемістити сюди. А раніше такого не було. Побудувати видобувну станцію. Ну добре, нехай вони те, що знають, те і роблять поки. Ну що ж, посол досяг прогресу. Захоплення перед ним невідомим. Обаки. У міру накопичення зображень прибульці, відомі як Обака, стало очевидно, що рано чи пізно вони будуть надбанням громадськості. Люди, дослідники у захваті від їхнього зовнішнього вигляду і з нетерпінням чекають на можливість будь-що познайомитись з ними. А в них ворожнеча. Ці чужинці поводяться вороже. Будьте обережні. Що це нам дало? Наше ставлення до держави Обака покращується. Додано модифікатор «Любов до прибульців» на термін 10 років. Він володіє доступними ефектами. Привабливість, принцип ксенофілія, плюс 25%. Ага, тобто це далі ще продовжується, зачекай. Тобто це пішов етап 4. Я думав, це завершилось. Ну добре, нехай. Зараз, до речі, трохи почекаю, щоб ми відправили на будівництво ось сюди. Впливу почекаю. Щомісяця переріст іде. О, якраз він все відбудував. А щомісяць... там ще довго чекати поки... ні, все, є. Можна вже відправляти. Так, побудувати космічну базу фортпост. Поїхав.
Є. Що ти тут знайшов? Ну, мені цікаво. О, це мені подобається. Дивіться. Велетенська сонячна система якась просто неймовірних розмірів. Цікаво. Зірка класу G. Ідеально підходить для виникнення життя. Тобто тут можуть бути планетки, котрі можна буде колонізувати. Ага. Так, ну нехай він її досліджує. Мені вже подобається. Мені подобається. Дослідники знайшли маячок на поверхні ось цієї розжареної планети. Ха. Так, ця планета є об'єктом нашого вивчення. Ми отримуємо слабкий сигнал з поверхні. Судячи з усього, його джерелом навігаційний є маячок. Досліди, подивись, хто його туди встановив. Мені цікаво, цей навігаційний маячок. Вона знайшла стародавній геодезичний знак. Невеликий короткохвильовий передавач був виявлений на поверхні планети Лайсар. Судячи з усього, це древній геодезичний знак, яким багато століть назад тут позначали велике родовище дорогоцінних металів. Ух ти! Шахтарі, яким призначався сигнал, очевидно, так і не прибули. І поклади, як і раніше, на місці. Це чудово? Чудово, плюс 4. Нормально так. Слухайте. Я так розумію, оця система буде теж дуже багатецька на ресурси. О, що там з ресурсами? О, відбудував ще той, диви. Так, відбудував, подобувати видобувні станції, побудувати наукові станції. Ні, давай видобувні спочатку станції, а потім наукову ти відбудуєш. Так, що там прибульці? Мова держава Обака містить мільйон явно зайвих звуків, капець, які, очевидно, є пережитками цивілізації минулого. При перекладі ці надлишкові слова не відіграють жодної ролі, будучи лише прикрасою мови, або передаючи дрібні нюанси контексту. На щастя, наші лінгвісти зуміли позбутися застарілих мовних особливостей і тепер зайняті складанням спрощення лексикону, що дуже нам допомогло при спілкуванні з державою Обаки. Такий тих, нафіг вони здались нам, додати до спостереження. Далі продовжуємо, так? Етап 4 декілька разів виходить, тобто вивчаємо. Щось мені здається, що краще б ми їх би не вивчали. Ну добре, що буде, то буде. Таке враження, що вони на нас нападуть. Таке якесь перечуття. Ну, то таке вже. Знову пішло куча цих аномалій, купа. Капець. Запрошення. Ми знаходимося зараз біля ось такого астероїда. Це Амір Джавахір. У нас вивчає котрий археолог. Навколо астероїда G-2646 обертається сигнальний маяк. На самому астероїді височить гігантський металевий моноліт, призначення якого залишається невідомим. Я щось не бачу тут ніяких монолітів. Могли б хоча б втикнути туди, чи як, щоб хоча б видно було його. 150 днів. Ртутний. Ну, нехай, напевно, вивчає. Дослідити. Чим швидше дослідити, тим буде краще. Там у мене хтось щось... Ні, ніхто ще не відбудував. Я бачу, у мене ось тут купу купецьку ресурсів. Що там у нас по традиціям? Ага, ще вивчається. Тобто один лідер пул у нас буде трохи пізніше.
По будівництву я тут міські райони ставив. До речі, зараз він добудується. На землі поки нічого не можу будувати наразі. Може потім відбудую згодом. І чомусь у них блага мінусують постійні. Хоча я намагаюсь це якось вирівняти. Але мені не вдається. Може потім буде. Тут написано, що через 2,2 місяці якби збільшиться їхня кількість. Побудуйте більше житла або розчистіть непридатні квадрати. Оу, що там з'явилося? Лайсар. Що там? Рідкісні кристали виявлено. Виявлено рідкісні ресурси. Ага. Під час вивчення планети Лайсар корабель Кіл Ньютон виявив поклади рідкісних кристалів. Ці кристали володіють властивостями, які роблять їх надзвичайно ефективними при фокусуванні лазерних променів. Також вони є найважливішими компонентами в найсучаснішій електроніці. Крім того, багато культур використовують їх як декор і прикраси. Хоча ми поки не можемо видобувати цей ресурс, нам потрібно серйозно подумати. Ну я зрозумів. О, ще щось. Таємний моноліт. Це вони... Це один там виходить та вивчає на тому боці не галактики, а нашої держави умовно, а це вивчає тут. Що тут таємничий моноліт, котрий ми дали? Таємничий моноліт. Моноліт на астероїді 2646 височить над науковим кораблем. Надіслані для його вивчення колись цей величний гладкий металевий стоп покривав яскраві візерунки, від яких залишилися лише бліді плями. Бліді плями. Вибачаю, що так поганенько читаю. Просто я, мало того, що в мене ще текст розпливається, я вже намагався його і збільшити. І ще чомусь пропускаю букви. Роз'єм для живлення на боці машини натякає, що секрети можна дізнатися, пожертвувавши кількома енергокредитами. Ага. 200 енергокредитів і можна її спробувати активувати. О, давай. Воу. Машина прокидається. І що? Так. Машина прокидається. Машина здригається під її гладкою поверхнею, клацають механізми. Після довгого дзижчання, гудіння та драматичної паузи металеві панелі розходяться. І із машини викочується циліндр розміром з корабель. У циліндрі містяться стародавній напій, який напроч добре пережив невблаганний хід часу. Наші вчені скопіювали напій і після ретельного вивчення дійшли висновку, що він безпечний, поживний, що головне смачний. Тобто вони знайшли якийсь напій. Щастя біологічного поселення плюс 5%. Додано модифікатор смак зірок на термін 20 років. Він володіє наступними ефектами. Цікаво як. Дізнаємося таємниці Всесвіту. Так, що нас ще буде тут чекати? Так, щось там досягли дипломати, ну давайте дивитися. Наші спроби розшифрувати сигнал, отримані від держави Обаки, виправдали себе, і ми нарешті добилися прориву. Хоч ми і не опанували їхню мову досконально, цього вистачило, щоб відкрити дипломатичний канал з цивілізацією. Тепер відомо нам як Ракталакська ліга. Ага, і на екран.
О, 40 впливу зараз отримаємо. О, я зараз швиденько відбудую ще одну цей. Так, і... Розвіддані про державу виставляються рівнем 20. Давай. Communications protocols have been established. We can now engage in diplomacy with this empire. Their current opinion of І us що depends далі? on how first contact was Вхідне conducted. повідомлення. Перший контакт налагоджено. Так, мені вплив дуже подобається, що в мене є. Тепер нам доступна дипломатія з цієї держави. Їхня нинішня думка про нас залежить від того, як проходило встановлення першого контакту. В ході виконання завдання я зрозумів. Хто ти такий? Авторитаризм, фанатики, мілітаризм. Ось у них такий цей позначка. Перший контакт з державою Араксталаська Ліга, господи. Коротше, Ліга ти в мене будеш називатися. Головний регент Торба Фінрак і вся релігійна рада держави Ліги посилають вам слова вітання. Ми є духовними вождями свого народу і прагнемо наставити його на шлях порятунку. Не перешкоджайте цьому, і ми станемо друзями. Духовні. Так. Як ми відповімо? Всі наші громадяни передають вам вітання. Прагнемо до справжньої рівності, а ви не стійте у нас на шляху. Давайте їм просто вітання передамо. Так, перший контакт завершено. Добре. Це ще... Ага, тобто все зникло. Тобто виконано перший контакт. Перша зустріч з інопланетянами. Звістка про те, що ми вперше зіткнулися з розумними прибульцями, поширилася по державі Об'єднані Нації Землі, наче лісова пожежа. Всі хочуть більше дізнатися про цих істот. В Персі повно розповідей і домислів про їхню культуру і суспільний устрій. Земля радіє і святкує, адже ми нарешті переконалися, що не самі у всесвіті. Як і ми, інопланетяни лише недавно почали освоєння космосу і знаходяться на аналогічному рівні технічного розвитку. Це епохальна подія. Серйозно? Я згоден з вами. Зараз я тільки в журнал загляну. А в них рахунок більше, ніж в нас. В них рахунок 766. На що він тільки, якби, прається, я не знаю. Ну, що бачимо, то бачимо, вони трохи сильніші. Добре, поки вони сильні, треба швиденько. Так, ти. Ось лети сюди. Вивчена не повністю система. То чому? Так. Дослідницький корабель. Вивчити систему, давай, довчи її. Наш дослідник знов знайшов сліди предтеч. На цьому негозистому уламку є сліди, залишені стародавньою цивілізацією предтеч. Треба буде позайматися оцими предтечами. Так, давай потім це зробимо, залишити як є. І у нас там, знаєте, що ще? З'явилися кордони. Кордони з тою державою. Ось вони. Ось. І вони забороняють, щоб ми їхні кордони залітали. Закриті кордони. Ми дуже довго дозволяємо вам вільно переміщатися по нашій території. Відтепер цього не буде. Ну і... Подумаєш, ми навіть і не залітали. Я ось сюди навіть розвідку не пускав. Зате ось це місце я, напевно, все ж таки заберу. Я що думаю, може, якщо вони з цього боку, максимально зараз спробувати зайняти ось тут все, що є. Чому б і ні? Оцю систему, далі полетіти ось туди подивитися. Тому що ось тут на 100%, якщо я навіть зараз її не досліджу, а трохи пізніше, вона буде моя. Тобто можна буде ось сюди піти, вірно? Розбудуватися. Далі ось сюди піти, закрити так територію, щоб сюди ніхто не зайшов. І оці дві зірки будуть мої.
і потім ось в той бік піти, і в цей бік піти, наскільки це можливо, щоб потихеньку почати там цей колонізування. Так, контакти. Я там трохи подивився в Our дипломатії. intel level with this empire is Дуже багатицько чого є. Поліпшити стосунки. Формувати агентну мережу можна. Псувати стосунки, оголосити війну, оголосити претензії, запропонувати торгівельну угоду. Оце сформувати агентну мережу дуже цікаво. Ну давайте спочатку поліпшимо стосунки, а потім сформуємо агентну мережу, чому б і ні. Є. Давай ось тебе. І поїхали. Ага, можна навіть декілька використовувати ось так. Відправлення посла з метою формування агентної мережі збільшить наш рівень впровадження, через що ми зможемо отримувати розвіддані та виконання шпигунських операцій. А давай спробуємо. The espionage tab shows how our envoys are building spy networks within other empires. You У can access the вкладці intel ledger шпигунство here, as well as показано, view хто and з watch наших послів operations. створює агентурні мережі в інших державах. Тут ви можете поглянути на журнали розвідки, а також проглянути і почати операції. Операції можна проводити в тих державах, де у нас є посли, які керуються агентурною мережею. Операції можна починати лише після того, як агентурна мережа досягне певного рівня. Ха! One of our envoys is now building a Дуже цікаво. Ого, скільки тут всього. Образити, заснувати федерацію, оголосити суперництво. Та тут більше, ніж Вікторії дипломатичних дій. Установити посольство, запропонувати стати їхнім підданим, запропонувати підпорядкування, відкрити кордони, запропонувати договір міграції, гарантувати суверенітет, укласти угоду про дослідження, ого, укласти комерційний пакт, укласти пакт про ненапад, укласти пакт про взаємний захист. Я навіть не знаю, а що буде тоді в DLS, якщо ось це в такій грі. Там, напевно, зовсім капець який, щоб розбиратися. Ну, велетенські можливості в гри. Дуже велетенські можливості в гри. Я навіть на це і не думав. Так, по традиціям 16 місяців нам залишилося, і у нас буде 7 лідерів. Добре. Так. Що ж, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Часу тут, не знаю, час тут йде, незрозуміло, чи швидко, чи не дуже швидко. Подій капець скільки. Аномалії, я спочатку думав відноситися до них, ну так собі, аномалія то аномалія. Ні, кожна аномалія якась унікальна, щось якесь унікальне дає. Якісь бусти, якісь це, ну, дуже добре пропрацьовано все. Так, залишити як є, як сказав. Мені подобається. Якщо і тобі подобається, став вподобайку. Ну і зустрінемося в наступній серії, де ми будемо ось тут потихеньку цю державу, можна сказати, притискати до своїх кордонів, щоб вони не захопили системи, котрі в нас є наразі.